України. Це остання марка в серії, присвяченій різним родам військ. Багато різних операцій, спеціальних операцій. Про них ми зможемо на загал і вголос говорити після перемоги. Про окремі з них ми взагалі не будемо говорити. Мій колега сьогодні навіть вдягнув відповідну футболку. Це одна з наших реалізацій, а саме зруйнування, знищення Кримського мосту 8 жовтня минулого року.